Вітаю всіх на каналі Тракторний Бригадір. Тракторний бригадір, займаємося тракторами. Сьогодні розглянемо таку тему. Ви купили собі міні-трактор, у вас раніше його не було ніколи. Накатали на ньому 50 годин, тобто пройшли обкатку. У вас підходить час першого ТО. Що робити? Ви не знаєте, що робити, вам треба міняти масло. Ми вам підскажемо, що робити в такому випадку. Перше беремо мотор. В кожному моторі є пробка заливу масла. Тут вона ось знаходиться. І є пробка сливу масла. От, зливна пробка масла. Откручуємо, ставимо тазик, відкручуємо зливну пробку, зливаємо масло з мотора. Перед тим вам потрібно, звісно, купити масляний фільтр. На кожному масляному фільтрі є маркировка фільтра. Тобто берете оцю маркировку. От. Це маркировка масляного фільтра. Купляєте собі фільтр по цій маркировці. Потім відкручуєте зливну пробку, зливаєте масло. Масло у вас стікає. Викручуєте старий фільтр викидаєте, прикручуєте сюди новий фільтр. Також є фільтра, в які потрібно заливати масло, є фільтра, в які не потрібно заливати масло. На фільтрах це маркирується, на всіх фільтрах маркирується. Тобто прикручуєте фільтр і заливаєте сюди нове масло. Залили масло, є на кожному двигателі у нас щупи для контролю уровня масла. От він у нас знаходиться. Щуп просто витягується. От, витягли щуп і по щупу дивитесь уровень масла. От нижня поділка це мінімальний уровень, верхня поділка максимальний уровень. Також передній мост також заливається масло. От заливна пробка, вона же щуп, з нього виходить сапун, стравлює воздух. Знизу стоїть зливна пробка по центру. Одна. От вона по центру моста. Також стоять пробки на бортових редукторах. Знизу. На кожному редукторі стоїть пробка. Тому що у редуктора нижча точка, ніж у самому моста. І виходить, якщо ви зільєте тут, то з редуктора у вас старе масло не зільється. Обов'язково відкручуєте тут пробку на правому редукторі і на лівому. І зливаєте масло. Потім пробки закручуєте назад і заливаєте нове масло. Передній мост закінчений. Також на тракторах ДТЗ стоїть фільтр для гідравлічного масла. Ну, він стоїть в основному тільки на ДТЗ, на других моделях цього немає. Як будете міняти гідравлічне масло, фільтр також міняйте. На ньому також є маркировка. Коробка передач. От у нас на промежутці стоїть щуп, він же заливна пробка. Зливна пробка стоїть знизу. От вона зливна пробка. Відкручуєте зливну пробку, зливаєте масло, закручуєте пробку назад, заливаєте друге масло, контролюєте уровень по щупу, коробку замінили. Є такі трактора, у яких обща ванна, гідравлічна і коробка. Тобто там заливаєте, поміняли масло, ви вже поміняли гідравліку. Гідравлічна ванна в цьому тракторі, от вона знаходиться, сюди заливається масло, зливна пробка ось тут. Так же само відкрутили пробку, масло злили, залили свіженьке масло і поїхали робити. Підписуйтесь на канал, з вами Тракторний Бригадір.